Пані Добнова, з великим задоволенням запрошуємо всіх вас на перегляд третього поєдинку вечора, в якому зустрічаються команди Master IT Ліги. Колектив Інтеліас проти Аджіліве Витяго. Безпосередньо тепер мають 20 набраних балів. Атакує Роман Копак, удар з носкали. 23-й рік для Андрущака. Марченко. Важливо, щоб травми не тривожили 11-го номеру. Інтеліас, удар, стійко! М'яч тримається під контролем у Аджіліве. Копак, удар по центру. Вийшло. Вдалося взяти гравцям команди Інтеліас. Зараз передача праворуч, простріл! Зону на лаві запасних зберігається у обох команд. Сольний прохід від Юрія Скиби, варто забивати, удар, поперечка, гу! З воротами Ващишина, Данилович, його удар справи! Ведення не проходить у цій ситуації, Андрущак втікає від суперника, Петро, удар, стійкий! Олег Гірський, Зельман з лівої, ну це непритаманно для нього пробувати на робочий, Гірський! На добиванні пас у центральну зону. Юрій Скиба з лівої. Удар в ближній кут. Повертається команди на паркет палацу спорту. Галичина триває. Попереду Юрій Скиба. П'ятою елегантно на Синишина. Той далі. Скиба. Удар. Сейваш. Ващишина. Скиба. У підкаті Зіняк. Костик. Андрущак. Вихід 2 в 0. Андрущак. Удар. А чому ж не віддав? Кидання вперед. Андрущак. Дуже активний Петровиці секунд. Пробиває з гострого кута, не стар. Позаду Зіня. Андрющак, удар, стійко! Праворуч. Гірський, пусті ворота, удар! Немає гол. Кіжів кіс проти Інкори не пропустіть.